Добрий день, хлопці, кораблик для Віталія, нові санжари. Зараз тестуємо замовлення. Віталій ось так він виглядає, він оснащений ехолотом, 6-канальним пультом керування. У нас на пульті керування зразу показує стоїть телеметрія. Друга строчка 11,2 вольта це заряд акумулятора, він зараз розряджений. Тобто ми бачимо прямо на пульту заряд вашого акумулятора кораблика. Ставимо перший спуск на воду. Будемо пробувати. Включення світла. Світло включається з пульта. Увімкнули. Потужна фара. Вимкнули. Гарненько робить, якщо крабочку треба. Ми вже почистимо правочкою. Вимкнули, виключили. Зараз ми його розвернемо. Покажемо як ззаду. Увімкнули світло, вимкнули. І скид прикормки. Індексується блиманням.